Центральний стадіон. У команди муніципального футбольного клубу «Миколаїв» контрольне тренування перед матчем з одеським «Чорноморцем», який відбудеться у п'ятницю 7 травня. Тренери та гравці обіцяють цікаве південне дербі, адже обидві команди серед лідерів першої ліги і жодна не збирається поступатися. Гравці миколаївського клубу налаштовані на перемогу. Тут чудовий колектив, команда, тренер. Все влаштовує. Постараємося виграти, потішити вболівальників. Ми любимо грати у такий силовий футбол, більше на контратаках, пресингувати команду. У нас це виходить непогано. І зараз те, що ми на вершині турнірної таблиці, це все наша заслуга та тренера. Моя рідна команда. Я там програв довгий час своєї кар'єри, 4 або 5 років. І для мене це, як для футболіста, був би важливий матч проти своєї колишньої команди. Для більшості гравців у команді мотивація – це шанс зачепитися за прем'єр-лігу. І ми будемо йти до цього. У Миколаєва та Чорноморця багата історія матчів, каже помічник головного тренера «Корабелів» Дмитро Назаренко. У 2019 та 2020 миколаївці обіграли одеситів з рахунком 1-0. Дмитро Назаренко 2 роки був гравцем «Корабелів», а останні 1,5 роки тренує та ділиться досвідом з новим поколінням футболістів. Дербі – це завжди цікаво. І користуючись нагодою, хочу закликати вболівальників прийти підтримати команду. Ми за ними дуже сумували. Стараємося більше підпускати молодих гравців, щоб вони набиралися досвіду зі старшими товаришами, більш досвідченими. З другої команди інколи підключаємо гравців. До червня миколаївців чекають 6 домашніх матчів. Нарешті вболівальники побачать гру не в онлайн-режимі на сайті, а на трибунах, говорить директорка клубу Марина Гришина. До 100-річного ювілею організували акцію «Квитки за 1 гривню». Вирішили зробити такий подарунок містянам нашим, щоб ми могли відсвяткувати 100-річчя нашого футбольного клубу. Акція «1 гривня за квиток». Чому все ж таки вирішили 1 гривню? Тому що заповнити всі місця на стадіоні ми не можемо, так як дозволено лише 50% місць для контролю кількості людей. Придбати квитки можна лише онлайн. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.